У Національному університеті Острозька академія відбувся концерт барокової музики «Бах у трьох». До Острога завітало тріо львів'янок, які виконували твори найвідомішого представника бароко у музиці Йоганна Себастьяна Баха. Лідія Футорська – скрипалька, Божена Корчинська – сопілкарка та Анна Іванюшенко – клавесинистка – запропонували слухачам національне потрактування універсальної світової музики. Зокрема, на концерті прозвучала соната Георга Філіпа Телемана, написана спеціально для скрипки та блокфлейти. Музиканти виконували сонату з українською хроматичною сопілкою. Якщо бути щирим, у нас зараз тільки ми вчимося виконувати барокову музику так, якби вона повинна була звучати. Натомість в Європі вже існують цілі кафедри, інститути, різні заклади, які спеціально займаються, розробляють цей стиль. Вони мають всі можливості, вони в цьому купаються, так би мовити. Так, наше виконавство саме в цій епосі є на початку тільки. Але я думаю, що в нас, що ми дуже здібні також до такого стилю музикування і що в нас згодом за кілька років ми будемо мати успіхи в цьому. Ідея такого проєкту у львів'янок виникла у Сумах під час Бахівського фестивалю. Метою програми концерту є переосмислення постатей, прихованих у бахівській музиці через призму слов'янської вразливості, поєднуючи європейські скрипку та клавесин із українською хроматичною сопілкою. Ярослава Друця, Андрій Малюський, новини Острозької академії.